На перехресті вулиці Гвардійської та проспекту Свободи поліцейські знайшли гранату. Вибухівка лежала на пішохідному переході. За попередньою інформацією експертів, це була F1 – ручна протипіхотна граната. Як повідомляє інформатор, вибухівка була обмотана скотчем, до неї також була прив'язана волосінь. Гранату відправили на експертизу. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження та проводять слідчі дії, аби з'ясувати, яким чином небезпечний предмет з'явився посеред проїжджої частини. Інформація надійшла на лінію 102 о 8 годині 10 хвилин. Від пересічних мешканців вони проходили мимо, якраз помітили предмети, тому відразу зателефонували на лінію 102. Зараз слідчі працюють для з'ясування, звідки та яким чином саме ця граната могла опинитися у місті Дніпро і на пішохідному переході.